Карел Чапек Війна з саламандрами. Книга друга Щаблями цивілізації Пан Повондра читає газети. Є люди, що збирають поштові марки. А є такі, що колекціонують першодруки. Пан Повондра швейцар у Домі Бонді. Дуже довго не міг знайти справжнього сенсу свого життя. Він цілі роки вагався між зацікавленням стародавніми гробницями і пристрастю до міжнародної політики. Та одного вечора йому несподівано відкрилося, чого досі бракувало йому для цілковитої повноти життя. Все велике, звичайно, приходить несподівано. Того вечора пан Повондра читав газету: пані Повондрова лагодила Франтікові шкарпетки. А Франтік прикидався, ніби заучує ліві притоки Дунаю. У кімнаті були спокій і тиша. Здуріти можна, раптом буркнув пан повондра. Що там таке? спитала його дружина, вселяючи нитку в голку. Та саламандри, відказав повондра батько. Ось пишуть, що за останній квартал їх продано 60 мільйонів штук. О, чи маленько, правда? здивувалась пані Повондрова. Щепак, це ж величезне число, матінко, сама поміркуй, 60 мільйонів. Пан Повондра покрутив головою. Певно, страшні гроші на цьому загрібають, а скільки переробляється роботи, додав він, подумавши хвилинку. Ось пишуть, що повсюди один з поперед одного виростають нові острови. Тепер люди зможуть наробити собі нової землі, скільки захочуть. Я тобі кажу, це велике діло, матінко, щоб ти знала це більший поступ, ніж відкриття Америки. Пан Повондра знову задумався. Нова історична епоха, розумієш? Так, матінко, нема що казати, ми живемо у велику добу. І знов у кімнаті надовго запала тиша. Та враз повондра батько гучніше запахкав люлькою. І подумати лишень, якби не я, нічого не було б. Чого не було б? Та оцієї торгівлі саламандрами, оцієї нової доби. Адже як добре зважити, це більш ніхто, як я всьому причиною. Пані Повондрова звела очі від дірявої шкарпетки. Цебто як? Ну, а хто ж як не я, пустив того капітана до пана Бонді? Якби я не доповів про нього, капітан без роду віку з паном Бонді не побачився. Отож, якби не я, нічого цього не вийшло б, матінко, а нічогісінько. А може, той капітан знайшов би когось іншого, заперечила пані Повондрова. У люльці в пана Повондри презирливо хоркнуло. Що ти тямиш? За таке діло міг узятись тільки пан Бонді. О, той бачить, далі будь-кого». Хтось інший подумав би, що той капітан божевільний, або шахрай. А от пан Бонді. О, пана Бонді нюх, Ого го. Пан повондра хвильку хвилько помовчав. Бо по тому капітанові, як пак його Вантохові, і не видно було нічого. Такий собі огрядний чолов'яга, та й годі. Інший швейцар сказав би йому Що ви, голубе, пана Бонді нема вдома, або що». Але в мене було якесь ніби перечуття чи що. Доповім про нього, кажу собі. Може, пан Бонді мене вилає, але я таки візьму все на себе, доповім. Я давно кажу, швейцарові треба мати нюх на людей. Бува, задзвонить хтось, відчиниш йому зверху, наче барон, а воно агент, що холодильники продає, а іншим разом прийде такий собі огрядний чолов'яга, аж бач, що в ньому ховається. Еге, треба знатись на людях, розводився пан повондра. Тепер бачиш, Франтіку, що може зробити людина навіть на невисокій посаді. Візьми це за науку і намагайся завжди виконувати свій обов'язок, як робив я. Пан повондра урочисто й розчулено покивав головою. Адже я міг би того капітана з порога відпровадити, та й не бігати сходами вгору вниз. Будь-хто інший на моєму місці набундючився б та й грюкнув дверима в нього перед носом і пустив би за вітром увесь у цей дивовижний всесвітній поступ. Затям собі Франтіку, якби кожен виконував свій обов'язок, людям би ого, го як жилося. Та слухай добре, коли я тобі щось кажу. Я ж слухаю, тату, буркнув Франтік із нещасним виглядом. Повондра батько прокашлявся. Дай но ну, мені на хвилинку ножиці, матінко. Треба вирізати оце з газети на спогад собі й людям. Отак і почав пан Повондра збирати вирізки про саламандр. Його колекціонерській пристрасті ми завдячуємо дуже багато матеріалів, які інакше згинули б не у пам'яті. Він вирізав і зберігав усе, що де знаходив у пресі про саламандр. Не приховаємо й того, що після деяких вагань. Він навчився випатрувати в своїй улюбленій кав'ярні всі газети, де була якась згадка про них, і досяг дивовижної, просто таки фокусницької віртуозності, в умінні видерти з газети, потрібно йому аркуш і сховати його до кишені перед очима в офіціанта. Як відомо, всі колекціонери здатні красти й убивати, коли йдеться про те, щоб добути новий об'єкт для своєї колекції. Але це нітрохи не знижує рівня їхньої моральності. Відтепер життя його набуло змісту, бо стало життям колекціонера. Він щовечора впорядковував та перечитував свої вирізки під поблажливим поглядом пані Повондрової, яка знала, що кожен чоловік трохи божевільний і трохи дитина. Хай уже краще бавиться з цими вирізками, ніж ходить до шинку та грає в карти. Вона навіть звільнила в комоді місце для коробок, які він сам клеїв для своєї колекції. Чи можна жадати більшого від дружини й господині? Самого Бонді при якійсь нагоді вкинула в подив енциклопедична обізнаність пана Повондри в усьому, що стосувалося ламандр. Пан Повондра трохи сором'язливо признався, що збирає все надруковане будь де про них, і показав панові Бонді свої коробки. Бонді добродушно похвалив колекцію. Щоправда, то правда, тільки великі пани вміють бути такими доброзичливими, і тільки впливові люди можуть ущасливлювати інших, не витративши на це жодного гелера взагалі. Легко їм живеться тим великим панам. Так, наприклад, пан Бонді просто розпорядився, щоб по Вондрі посилали з канцелярії синдикату Саламандра всі вирізки про Саламандр, непотрібні для архіву. Отож щасливий, хоча й трохи збентежений пан Повондра, почав одержувати щодня цілі пакунки матеріалів з усіх кінців світу, з поміж яких особливою, просто побожною шанобою сповнювали його газети, надруковані слов'янськими, грецькими, єврейськими літерами, арабським, бенгальським, тамільським, яванським чи бірманським письмом та китайськими ієрогліфами. Подумати лишень! Казав він, схиляючись над ними, якби не я, всього цього не було б. Як ми вже казали, в колекції пана Повондра збереглось багато історичних матеріалів, що стосувалися саламандр, одначе це не означає, що вона могла б задовільнити вченого історика. Бо, по перше, пан Поводра, якому бракувало спеціальної освіти в галузі допоміжних історичних дисциплін та архівної справи, не зазначав на своїх вирізках ні джерела, ні дати, а тому здебільшого неможливо встановити, де і коли надруковано той чи інший документ. А по-друге, в руках пана Повондри накопичувалось аж за багато матеріалів, і він вибирав для збереження головним чином довгі статті, які здавались йому важливішими, а короткі повідомлення, недовго думаючи, викидав у вугільний ящик. Через це з усього того періоду до нас дійшло дуже мало конкретних даних і фактів. По третє, на збірці відчутно позначилося втручання пані Повондрової. Коли чоловікові коробки починали переповнюватись, вона потихеньку виймала звідти частину вирізок і кидала в грубку. Таке повторювалось по кілька разів на рік. Вона не чіпала лише тих вирізок, яких не прибувало так багато, наприклад, друкованих малоарабським, тібетським або коптським письмом. І вони збереглись майже в повному комплекті, але, на жаль, через певні прогалини в нашій освіті користі з них для нас небагато. Таким чином, матеріали з історії Саламандр, які є в нашому розпорядженні, так само фрагментарні, як, приміром, по земельні книги го сторіччя нашої ери чи збірка творів поетеси Сапфо. До нас лише випадково дійшла документація про той чи той момент грандіозного всесвітнього історичного процесу, який ми, незважаючи на всі прогалини, спробуємо зобразити узагальнено під назвою ЩАблями цивілізації. Щаблями цивілізації Історія Саламандр В тому історичному періоді, що його настання просвітив Бонді на пам'ятних загальних зборах тихоокеанського експортного товариства своїми пророчими словами про початок утопії, історичні процеси можна виміряти вже не сторіччями чи десятиріччями, як робилось у дотеперішній історії світу, а тільки кварталами від одного до другого статистичного квартальника. В ті часи історія, коли можна так сказати, продукувалась у великих масштабах. Тому й темпи її надзвичайно за орієнтовною оцінкою разів у п'ять зросли. Нині ми просто не маємо змоги чекати кількасот років, поки зі світом станеться щось добре чи лихе. Наприклад, переселення народів, яке колись розтяглось на кілька сторіч, при нинішньому розвиткові засобів транспорту можна було б здійснити за три роки, інакше воно б не дало ніякого прибутку. Так само стоїть справа з ліквідацією Римської імперії, колонізацією континентів, винищенням індіанців тощо все це можна було б сьогодні здійснити незрівнянно швидше, якби доручити справу підприємцям з достатнім капіталом. З цього погляду грандіозні успіхи синдикату Саламандра та його могутній вплив на світову історію, безперечно вказують дорогу майбутнім поколінням. Отже, історія Саламандр із самого початку відзначається тим, що вона була добре і раціонально організована. Головна, хоч і не виняткова заслуга, тут належить синдикатові Саламандра. Водночас, треба визнати, що й наука, філантропія, освіта, преса та інші чинники немало прислужилися неймовірно швидкому розповсюдженню та поступові Саламандр. І все ж таки саме синдикат Саламандра, як то кажуть, день за днем здобував для Саламандр нові континенти і нові береги, хоч йому й доводилось переборювати численні перешкоди, які гальмували цю експансію. Щоквартальні звіти синдикату показують, як поступово заселювалися саламандрами порти Індії і Китаю, як саламандрова колонізація захоплює узбережжя Африки. І перескакує на американський континент, де незабаром з'являються нові, як найсучасніші саламандрові інкубатори в мексиканській затоці, як поряд із цими широкими хвилями колонізації посилаються вперед менші групи саламандр, розвідка й авангард майбутнього експорту. Так, наприклад, голландському Вотерстатові синдикат саламандра послав як дарунок тисячу саламандр найвищого гатунку – Містові Марселю він надав безкоштовно для розчищення старого порту 600 саламандр і таке інше. Одне слово, на відміну від розселення людей по світу, розповсюдження саламандр відбувалося планово і з великим розмахом. Якби цю справу полишити природі, вона напевно розтяглась би на сотні тисячі років. Що вдієш, природа ніколи не була так заповзятлива і цілеспрямована, як людська промисловість і комерція. Здається навіть, що добрий попит впливав і на плодючість саламандр, бо пересічна кількість приплоду від однієї самиці зросла до 150 пуголовків на рік. Певні неминучі втрати в поголов'ї саламандр, спричинювані акулами, припинились майже цілком, коли саламандр озброїли підводними пістолетами з кулями «Дум-Дум» для оборони від хижих риб. Звичайно, розповсюдження Саламандр не скрізь відбувалось однаково мирно. Подекуди консервативні кола різко протестували проти цього довозу нової робочої сили, вбачаючи в цьому нечесну конкуренцію з людською працею. Дехто висловлював побоювання, що саламандри, які живляться дрібною морською фауною, становлять загрозу для рибальства, знаходились і такі, що твердили, ніби своїми підводними норами та ходами вони підривають узбережжя й острови. Правду кажучи, було досить людей, які прямо остерігали перед використанням саламандр, але ж так воно ведеться споконвіку, що кожна новина і всякий поступ натикаються на опір і недовіру. Так було з фабричними машинами, те саме повторилось із саламандрами. В інших місцях виникали непорозуміння іншого характеру, але завдяки енергійному сприянню світової преси, яка слушно оцінила і грандіозні можливості торгівлі саламандрами і чималі прибутки відрясних оголошень, пов'язаних із нею, розповсюдження саламандр у всіх частинах світу, люди часто сприймали з щирим зацікавленням, ба навіть із захватом. Торгівля саламандрами була зосереджена переважно в руках синдикату Саламандра, що провадив її, використовуючи власні судна танкери, спеціально для цієї мети сконструйовані. Центром цієї торгівлі, так би мовити, саламандровою біржею був саламандровий дім у Сінгапурі. Наведемо детальний і об'єктивний опис цієї торгівлі, підписаний криптонімом ЕВ і датований 5 жовтня ЕСТРЕЙД. E Сінгапур 4 жовтня, Лідінг 63, Геві 317, Тім 648, Отдж 26.35, треш 0.08, Спаун 80-132. Риска, 132. Таке оголошення читач може щодня знайти в економічній рубриці своєї газети серед телеграм про ціни на бавовну, олово чи пшеницю. Ви, певне, вже знаєте, що означають ці загадкові числа й слова. А вже ж, ідеться про торгівлю саламандрами або естрейт. Але який вигляд має насправді ця торгівля? Про це більшість читачів має не дуже виразне уявлення. Мабуть, вони уявляють собі великий базарний майдан, де юрмляться тисячі й тисячі саламандр, а між ними походжають купці в тропічних шоломах і тюрбанах, оглядають пропонований товар. А врешті показують пальцем на ту чи на ту добре розвинену, здорову молоду саламандру, і кажуть Беру оцю от, яка і ціна. Насправді, саламандровий ринок виглядає зовсім інакше. В Сінгапурському мармуровому палаці Естрейт e ви не побачите жодної саламандри, самих лише моторних і елегантних клерків у білих костюмах, які приймають телефонні замовлення. Так, сер. Лідінг сьогодні по 63. Скільки? 200 голів? Так, сер. 20 геві і 180 тімів. Окей, зрозумів. Судно відходить через 5 тижнів, райт, right? you, сер. Весь палац Естрейт аж гуде від телефонних розмов. Він скидається скоріш на якесь міністерство чи банк, ніж на ринок. А проте цей вишуканий білий будинок з іонічними колонами на фасаді. Більше всесвітнє торжище, ніж багдадський базар часів Харуна Ар Рашіда. Та вернімось до цитованого оголошення і комерційного жаргону, яким воно складене. Лідінг. Проводирі. Це просто спеціально дібрані кмітливі саламандри, як правило, трирічні, старанно видресурвані для виконання обов'язків наглядачів і бригадирів у робочих колонах саламандр. Їх продають поштучно, незалежно від ваги. В них цінується тільки кмітливість. Сінгапурських лідінгів, що говорять доброю англійською мовою, вважають найкращими і найнадійнішими. Поштучно продаються й інші марки саламандр-бригадирів, наприклад, так звані капітани, інженери та інші. Але лідінги цінуються найвище. Нині їхня ціна становить близько 60 доларів за голову. Heavy. Важкі, атлетичні, звичайно, дворічні саламандри вагою від 100 до 120 фунтів. Їх продають тільки бригадами, так звані бодіс по 6 голів, вони дресировані для найважчої фізичної праці, ламання скель, перекочування великих брил каменю тощо. Коли в наведеному оголошенні стоїть Геві 317, це означає, що бригада боді – з шести голів важких саламандр коштує 317 доларів. До кожної бригади важких звичайно приділяється один лідінг як бригадир і наглядач. Тім: це звичайні робочі саламандри вагою від 80 до 100 фунтів, що продаються тільки робочими загонами, тімами по 20 голів. Вони призначені для масових робіт і використовуються переважно для поглиблення дна, насипання дамб тощо. На кожен тім з 20 голів припадає один лідінг. Odd Джобс різнороби. Зовсім осібна категорія. Це саламандри, які з різних причин не пройшли загального і спеціального навчання, наприклад, через те, що вони виросли не на великій, належно устаткованій фермі. Це, власне, напівдикі, але часто дуже здібні саламандри. Їх купують поштучно або десятками і використовують для всяких допоміжних робіт або дрібніших завдань, на які не варто посилати цілі бригади чи загони. Коли лідінги це еліта серед саламандр, то от джобс щось на зразок дрібного пролетаріату. Останнім часом їх охоче купують як сировий матеріал, що його окремі підприємці дресирують і сортують на лідінг, геві, тім і треш. Треш або брак, покидьки, відходи це неповноцінні фізично кволі або калічні саламандри, які продаються не поштучно і непевними партіями, а на вагу, звичайно, цілими десятками тонн. Кілограм живої ваги на сьогодні коштує від 7 до 10 центів. На що вони, власне, придатні і для чого їх купують, невідомо, ймовірно, для якихось легших робіт під водою. Щоб уникнути непорозуміння, нагадуємо, що для людей саламандри неїстівні. Цей треш закуповують майже поспіль китайські перекупники. Куди вони його вивозять, не з'ясовано. Спаун мілька це просто саламандричий приплід. Точніше кажучи, пуголовки віком до одного року, їх продають і купують сотнями, і попит на них дуже добрий, бо вони недорогі і їх легко перевозити. Аж на місці призначення їх дорожчують до робочого віку. Спаун перевозять у бочках, бо поголовки весь час перебувають у воді, тоді як дорослим саламандрам час від часу необхідне повітря. Часто трапляється, що зі спауну виростають надзвичайно здібні екземпляри, які перевершують навіть стандартизований тип лідінгів, і це надає торгівлі приплодом особливого інтересу. Найбільш обдарованих саламандр продають потім по кількасот доларів за штуку. Американський мільйонер Денікар заплатив навіть дві тисячі доларів за саламандру, яка вільно говорила дев'ятьма мовами, і перевіз її спеціальним пароплавом до Майамі. Саме це перевезення обійшлося майже в 20 тисяч доларів. Останнім часом саламандровий приплід купують головним чином для так званих саламандрових стаєнь, де відбирають і тренують прудких спортивних саламандр, що їх потім запрягають по три у плоскі човни, зроблені у формі скойки. Перемоги на саламандрах, запряжених у скойки, стали тепер найфешенебельнішою і найулюбленішою розвагою. Молодих американок на Палмбіч, у Гонолулу і на Кубі. Їх називають Triton Races або Венериними регатами. В легкій, гарно оздобленій скоці, що ковзає по морській гладіні, стоїть спортсменка в куцесенькому надзвичайно розкішному купальному костюмі і тримає в руках шовкові вішки трійки саламандр. Змагання проводиться за титул Венери. Містер Тінкер, прозваний консервним королем, купив для своєї донечки трійку перегонових саламандр посейдона, Хенгіста і короля Едуарда, заплативши за них 36 тисяч доларів. Але все це вже виходить за рамки справжньої s трейд, яка обмежується тим, що постачає всьому світові справних робочих лідінгів, геві та тімів. Ми вже згадували про саламандрові ферми. Хай читач не уявляє собі величезних стаєнь та загород. Саламандрова ферма це просто кілька кілометрів голого берега, по якому розкидані будиночки з гофрованої бляхи, один будиночок для управителя, один для ветеринара, а решта для наглядачів. Тільки під час відпливу стає видно, що від берега спускаються в море довгі насипи, які ділять прибережне дно на кілька басейнів. Один для пуголовків, другий для лідінгів і так далі. Кожну категорію годують і дресирують окремо, і годівля й дресирування відбувається вночі. Коли смеркне, саламандри виходять зі своїх нір на берег і збираються біля своїх інструкторів, здебільшого відставних солдатів. Перший урок урок мови. Інструктор вимовляє перед саламандрами різні слова, наприклад, копати, і наочно пояснює значення цих слів. Потім шикує саламандр у колону по чотири і навчає марширувати, далі півгодини фізичних вправ і відпочинок у морі. Після перерви саламандри навчаються користуватися різними інструментами та зброєю, а потім, близько трьох годин під наглядом інструкторів, виконують практичні вправи з підводного будівництва. Після цього саламандри вертаються у воду, і там їх годують саламандричими сухарями, виготовленими головним чином з кукурудзяного борошна та лою, лідінгів і важких саламандр підгодовують м'ясом. лінощі й непослуг карають позбавленням їжі, тілесних кар не застосовують, а втім саламандри мало чутливі до болю. Коли сходить сонце, на саламандрових фермах настає мертва тиша. Люди йдуть спати, а саламандри ховаються під водою. Такий лад порушується тільки двічі на рік один раз у час парування, коли саламандри на два тижні полишають самих на себе, а другий коли до ферми прибуває танкер синдикату саламандра і привозить управителеві розпорядження, скільки саламандр і яких категорій слід відіслати. Вантаження відбувається вночі. Судновий офіцер, управитель ферми і ветеринар. Сидять біля столика з лампою, а тим часом наглядачі і матроси відрізають саламандрам дорогу до моря. Потім саламандри одна по одній підходять до столика, де визначають їхню придатність до роботи. Відібрані тварини йдуть до шлюпок, якими їх відвозять на танкер. Здебільшого вони проробляють усе це добровільно, тобто скоряються суворому наказові, і лише зрідка доводиться вдаватись до помірного фізичного насильства, наприклад, зв'язувати їх. Спаун чи топуголовків просто виловлюють сітями. Так само гуманно, гігієнічно здійснюється транспортування саламандр танкерами, воду в резервуарах замінюють через день за допомогою помп, годують тварин дуже поживно. Смертність під час перевезення ледве досягає 10%. Товариство захисту тварин домоглося, щоб на кожному танкері був судновий священник, який наглядає за тим, щоб із саламандрами поводились людяно. І щоночі виголошує перед ними проповідь, навчаючи їх передусім пошани до людей, вдячності, послугу, любові до майбутніх роботодавців, чиє єдине бажання по батьківському дбати про їхній добробут. Правда, саламандрам дуже важко розтлумачити, що означає дбати по батьківському, бо їм невідомо саме батьківство. Поміж освіченішими саламандрами поширилося таке прізвисько для суднових капеланів тато саламандра. Велику користь дає й демонстрація навчальних фільмів, у яких саламандрам під час перевезення показують або дива людської техніки, або ж їхні майбутні завдання та обов'язки. Є люди, що розшифровують скорочення S-Trade – торгівля саламандрами, як Slave Trade, тобто работоргівля. Отож, ми, як безсторонні спостерігачі, можемо сказати, якби в давнину работоргівля була так добре організована і проводилась у таких бездоганно гігієнічних умовах, як нинішня торгівля саламандрами, то рабам можна було б тільки позаздрити. А надто з дорожчими саламандрами поводяться дуже пристойно і дбайливо, хоч би вже через те, що капітан і команда судна. Відповідають за життя довірених їм саламандр своєю платнею і преміями. Автор цієї статті на власні очі бачив, як глибоко зворушились навіть найзагартованіші моряки на танкері СС 14, коли 240 першорядних саламандр у одному басейні заслабли на тяжкий пронос. Вони ходили дивитись на нещасних тварин, мало не плачучи, і давали вихід людським почуттям у грубуватих словах. Чорти б його забрали, це падло! Коли прибутки з експорту Саламандр пішли вгору, виникла, звичайно, і дика торгівля. Синдикат Саламандра неспроможний був контролювати й експлуатувати всі колонії Саламандр, які покійний капітан Вантог розсіяв, зокрема на дрібних та віддалених острівцях Мікронезії, Меланезії й Полінезії. Отож, багато заток із саламандрами було полишено на призволяще. Внаслідок цього, поряд з регулярним розведенням саламандр набуло чималих розмірів виловлювання диких амфібій, що багатьма рисами нагадувало колишній тюленічий промисел. Це полювання було до певної міри нелегальне, та оскільки законів про охорону саламандр не існувало, то в найгіршому разі мисливців карали тільки як за порушення кордонів тієї чи іншої держави. А з другого боку, оскільки саламандри на тих островах страшенно розплодились і часом завдавали шкоди тубільцям, плюндруючи поля й городи. На цей дикий вилов саламандр дивилися крізь пальці, вважаючи його природним регулюванням приросту їхньої чисельності. Наведемо тогочасний репортаж, написаний очевидцем Корсари 20-го століття. Далі буде, Дякую вам за ваші вподобайки. І до зустрічі на каналі Світ Казок.